На зв'язку Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Героям слава. Якщо говорити про мало не щоночі повітряні тривоги, якраз вони пов'язані з російськими безпілотниками, то окрім емоційного і морального тиску, яку ціль ще можуть переслідувати росіяни? Ну, якщо говорити, власне, з військової точки зору, це, по-перше, намагання виснажити систему протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи. І враховуючи те, що, ви бачите, кожної ночі досить велика кількість шахедів летить, є такий окремий рядочок у зведеннях наших повітряних сил, це локаційно зникли. І чим оговорюється ця велика кількість шахедів? Тому що серед них дуже багато зараз ворог використовує такий тип, як гербери. Це оманки, які локаційно схожі на шахеди, і в будь-якому разі треба застосовувати ресурс, треба застосовувати мобільні вогневі групи сили протиповітряної оборони для того, щоб це знищити. І, власне, ми бачимо, що їх надзвичайно багато. Плюс виконують певні такі розвідувальні функції для того, аби наводити, зокрема, ну, як це дуже часто буває по Одещині, балістику для того, щоб бити по різних об'єктах різноманітної інфраструктури. Тому це з військової точки зору саме отак можна пояснити оце накопичення відповідне і використання цих дронів кожної ночі. Пане Сергію, якщо говорити про оперативну ситуацію, то якою вона була за останню добу на півдні України? Якщо говоримо, зокрема, про Одещину, то найбільша загроза залишається постійно, і вночі теж оголошувалась тривога. Це балістика з території тимчасово окупованого Криму. І кінець тижня, що завершився, він теж був з використанням балістики. Ворог бив, власне, по Одесі з використанням «Іскандеру-М». Це відбулося пізно ввечері у суботу. Що стосується загальної ситуації по півдню, то Миколаївщина теж постійно під ударами і балістики, і шахеди атакують. Ну і, власне, Херсон найбільше страждає, в тому числі і від артилерійських ударів ворога з лівого берега. Це використання дронів. І бачимо, що ці дрони використовуються тут абсолютно для терору місцевого населення, тому що FPV-шки ці можуть ганятися за окремою людиною і, зокрема, полюють також за комунальними службами, поліцейськими. Тобто ситуація в цьому плані є надзвичайно непростою. Взагалі, якщо брати фронт, то активізація ворога є, зокрема, на Запорізькому фронті. Ми бачимо, що там є тактичне просування, але воно пов'язане більше з атаками на Велику Новосілку, Донецької операційної зони. Придніпровський напрямок також він постійно рухається. Бажання ворога заволодіти островами на Дніпрі і теж зрозуміло для того, щоб підготувати собі відповідні, більш кращі тактичні позиції. Ну і, власне, ми говоримо про постійне використання кабів, якщо мова йде, зокрема, про запорізький напрямок. Тобто немає у нас тут тилових міст, населених пунктів. На жаль, все знаходиться під потенційним ударом ворога, але дякуючи силам оборони, всі ці ризики, вони, звичайно, в рази зменшуються. Давайте докладніше поговоримо про лінію бойового зіткнення на півдні України. Днями ви говорили про те, що росіяни готуються до форсування Дніпра. Чи оновилися у вас дані і ваші спостереження? Ну, власне, я говорив про те, що тут дуже багато інформаційного супроводження. Ворог дійсно демонструє своє бажання створити певний такий плацдарм на правому березі. Вони про це і говорять, і готуються. Відповідні навчання теж проводять. Більше того, вивчили позитивний досвід нашого плацдарму на лівобережжі, Кринки, вони навіть його і так і називають умовно, що на правому березі хочуть створити Кринки. На сьогодні такої, скажімо, готовності і активності у цьому напрямку не відзначається, але те, що такі плани, звичайно, є, це однозначно. В будь-якому разі сьогодні їм це не вдається зробити по одній причині, що саме ті острови, про які я вже згадував, не вдається захопити завдяки силам оборони, які стримують ворога на цьому напрямку, відбивають ці атаки і, найголовніше, не дають жодного покращення позицій саме на островах. Тому кожного дня і знищується і особовий склад ворожих штурмових груп, диверсійно-розвідувальних груп, власне, і засоби для того, щоб пересуватися і намагатися вийти на ці острови, зокрема, на човнах і від інших там плавзасобах. Ну, а в цілому, яка ситуація на лівобережжі Херсонщини? Тому що зараз ми говоримо про таку сіру зону, умовно, так, де працюють і українські сили оборони, і окупаційні війська. А от лівобережжя Херсонщини, що можете розповісти?
Постійне пересування ворога, маневри, підготовка штурмових груп відповідних, навчання особового складу, яке періодично прибуває для поповнення тих втрат, які у ворога є, вони чималенькі. І що стосується, скажімо так, напівцивільного, умовно цивільного життя, ворог проводить в тому числі приховану мобілізацію з місцевого населення, яке там залишилося, і, власне, намагається залучати їх також до участі у бойових діях. Фільтраційні заходи постійно серед людей проводяться. Ну, тобто, ситуація в цьому плані, звичайно, і з моральної точки зору, та й з фізичної, вона є надзвичайно складною для наших людей, які змушені там зараз знаходитися. І з'явилася інформація про те, що українська армія зараз будує нові оборонні рубежі навколо міста Покровськ на захід від Запоріжжя. Про це, зокрема, повідомив осінт-аналітик Климент Молін в соціальній мережі X. Скажіть, будь ласка, наскільки така інформація, в принципі, має місце для оприлюднення і має бути відкритою? І якщо такі рубежі зараз будуються, що вони можуть змінити на фронті? Ну, максимально, що може знати ворог та і багато серед наших людей, громадян, те, що такі позиції, така фортифікація відбудована або поліпшується і покращується. Все інше, звичайно, не підлягає оприлюдненню, тому що лише військові знають і мають знати, де знаходяться ці фортифікаційні споруди, для того, щоб ворог їх не обійшов, не намагався атакувати. Тому тут має бути максимальна тиша і немає, скажімо так, обмежень в удосконаленні цієї системи оборони, яка має бути сьогодні в кожній області нашої держави. Без перебільшення в кожній області. Так, Сергію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру цього ранку. Дякую вам, тихого дня. Так, бажаємо всім українцям тихого дня, попри те, що повітряні тривоги зараз в низці регіонів.